Отакий він, собор Святого Юра. Це собор, бачите, які там ялини гарні. І мушу сказати, що у Львові прекрасно себе почувають мої улюблені акації. Дивіться, надзвичайно гарне дерево. Його обліпили омела, але не смертельно. Дерево, мабуть, діаметр метр. Велике, крепке. Акація, як я тебе люблю. Найкраще дерево. Найкраще дерево. Подарунок Америки. А назва, яка назва? По-англійськи. Acacia. Acacia. Супер. Недарма Ліней дав таке гарне на назву. Це вже в Україні її називають якоюсь робінією, бобінією. А справді вона була названа перша. Перша її оригінальна назва – Acacia, акація. Акація. Так її люблю. Акація Альба. Акація Біла. Парк в центрі. Майже в центрі. Ну так, в центрі Львова. Вон політех, політехніка львівська. Кілометр довжиною. Отак, дивіться, що тут ще росте. Росте тут все гарно. Коли його поменше брудними руками ляпать, обрізати і все, дивіться. Які гарні дерева, коли їх не лапає рука тупого укра. Там пообрізали, таке страшне зробили, слухайте. А тут гарно. Ну і потрібно дерева, як все, як люди живуть. Народжуються, помирають, так і дерева, у всьому є свій срок. Так що тут все нормально, все логічно. Львів. Маленький сюжет з Львова, чим мені не сподобалося. Не сподобалося, не то, що не сподобалося, але те, що рівень бидла тут, як кругом, середньостатистичний по Україні. Дивіться, отак машини ставлять на тротуарах, тільки що йшов, пройти нельзя, машина за машиною. Бачите, на тій стороні дві машини. Перекликають тротуари, ставлять собі та хоч. Так, отаке. Бидло. Бидла тут повно.